Таро карта, підказка на сьогоднішній день. Дві сфери: стосунки і бізнес, робота. Отже, дивіться, імператор це прекрасна сфера. Якщо це брати стосунки, це прекрасний партнер або той партнер, до якого ви йдете, або ви можете відчувати себе ось таким от класним партнером, що з вами ваша жінка, да, з вами ваш чоловік, і ви прям кайфуєте від цих стосунків, чекаєте з нетерпінням чогось, можливо, зустрічі. Якщо це сфера роботи, то ви успішно можете або займаєте лідируючу позицію. Ви активно про себе заявляєте, ви отримуєте хороший дохід, або ж прагнете до цього. Якщо ж наразі такого немає, ви знаєте, до кого звернутися до мене, і я вам якісно допоможу збільшити вашу фінансову ємність. Подобаються мої розклади, ставте лайки, подобайки, підписка на мій Інстаграм, Ютуб, Тікток, Фейсбук обов'язкові і за індивідуальними розкладами до мене в Директ.